Про ситуацію в регіонах далі будемо говорити. Зокрема, про ситуацію на Херсонщині. Дуже трагічна звістка прийшла із цієї області. Напередодні шестеро українських рятувальників загинули, ну і ще двоє дістали поранень внаслідок чергового ворожого обстрілу. Про це, зокрема, повідомив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук у соціальних мережах. Сапери саме проводили розмінування в області, коли російські війська відкрили вогонь. Крук наголосив, що російські терористи продовжують порушувати всі норми міжнародного права, обстрілюючи працівників, які не перший місяць намагаються розмінувати територію, що окупанти щільно закидали боєприпасами. Олександр Толоконніков доєднується до нашого ефіру. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. З ним поговоримо детальніше і про цю ситуацію, і про цю трагедію, про те, що відбувається в області. Олександре, вітання, добрий ранок. Добрий ранок, Марія, добрий ранок, Максим. Скажіть, будь ласка, стосовно того, ми вже сказали, що це очевидно, що Херсонщину не припиняють обстрілювати окупанти. Те, що сталося з нашими ДСНСниками, шестеро загиблих, це випадковість, як ви вважаєте, чи це була спланована, цілеспрямована, ну, така собі подія, яку зробили окупанти? Ну, за попередніми повідомленнями, за попередньою інформацією, одна із версій, таких самих ймовірних, це був скид з дрону, цілеспрямований скид з дрону вибухівки на них. І там вже була детонація також інших вибухових предметів. І тому це саме цілеспрямована атака саме на наших героїв, на наших ДСНСників, які продовжують і рятувати, і на і цивільне населення і розміновувати. І тому це дуже така сумна новина. Вчора прийшла дуже, ну, ми і висловлюємо слова, і, чесно кажучи, немає слів про те, що як жаль, що цих людей тепер немає з нами. Це була велика допомога нам. І там ще була дівчина ж також, вона поранена, фельдшер, 24-річна дівчина. Вона також в лікарні разом зі своїм колегою, також ще одним рятувальником. 6 загинуло, 8 поранено. На жаль, така ситуація. Це було неподалік від Херсона, один із населених пунктів, який прилягає, але який дуже прилягає до Херсона, який дуже замінований. Пане Олександре, ми бажаємо здоров'я тим, хто постраждав внаслідок цієї атаки. Ну і, звичайно, величезні співчуття всім рідним загиблих, які, боронячи нашу землю, втратили своє життя. Скажіть, будь ласка, чи відомо, скільки території Херсонщини заміновано? Який це відсоток? Скільки ще потрібно працювати? Ну, тому що є там розрахунки по рокам, скільки потрібно, щоб очистити від ворожих снарядів певні землі. У вас є інформація по Херсонщині? Сама Херсонщина близько 630 тисяч гектарів. З них 500 – це заміновано. За останні близько 500 тисяч, за останні це 5 місяців після звільнення роботи ДСНС та поліції, вибухотехніків та піротехніків розмінували 38 тисяч гектарів. Тобто ми розуміємо, що до кінця місяця, до кінця року буде приблизно 70 з цими засобами та такою кількістю людей, які працюють над цим, це буде тільки 70 тисяч гектар. Тобто нам тільки для розмінування з правобережної Херсонщини потрібно буде близько 10 років. Але є надії і є позитивні сигнали, які і від міжнародних фондів, і від організацій, які займаються гуманітарним розмінуванням, такі як Halo Trust, міжнародні фонди, фонд
Говарда Баффета, який доправив вже дві машини для розмінування. Ці дуже важливі машини, тому що коли це розмінування буде йти дистанційно, то тоді наші люди не будуть страждати, не будуть гинути наші рятувальники. І також ми вдячні уряду, вдячні Офісу Президента за увагу і до Херсонщини, і до розмінування Херсонщини, за те, що вони і збирають міжнародних партнерів і донорів для того, щоб прискорити ці процеси. Але все одно такі жахливі події, на жаль, стаються, і не тільки із-за того, що вони полишили тут багато вибухівки по собі, а ще й тому, що вони продовжують тероризувати наших рятувальників, також енергетиків. Ось тільки 3 травня загинуло 3 енергетики під Градами, також поряд з Херсоном, які також ладнали, відновлювали електроенергію в одному з населених. Пане Олександре, ви знаєте, що минулої п'ятниці відбулося засідання координаційного штабу з питань деокупації території. Зокрема, от заслуховували віце-прем'єрку українську пані Верещук, і вона повідомляла про ситуацію, як евакуація відбувається із Херсонщини. І, зокрема, вона сказала от таку річ, що треба людей до цього мотивувати, особливо жінок з дітьми, малобобільних та людей з особливими потребами. Тобто з цього можна зрозуміти, що за графіком відбувається евакуація, але не всі люди розуміють, для чого. Я думаю, що важко не розуміти, для чого, коли твої сусіди гибнуть, ти бачиш постійно, чуєш постійно про ці вибухи і бачиш наслідки. Особливо з червоної зони я не розумію, коли, ну, там люди є, там літні люди, які, мабуть, ну, вже кажуть, ми попри все будемо тут залишатися, це наша домівка, це ми тут виросли, і я тут і помру. Ну, а коли жінки з дітьми там залишаються, ну, це тут зовсім не зрозуміло, але і ми не можемо також забрати дитину у рідних і відвести в безпечне місто. Тобто приходиться тільки умовляти тим же благодійним організаціям, які цим займаються, і наші поліцейські постійно їздять, цим займаються, мотивувати саме, це, мабуть, найкраща мотивація, небезпека там. Я думаю, що, ну, що треба продовжувати цю роботу і, мабуть, ну, потрошку те ж саме козацьке, той самий Кизамист показали, що коли стає дуже гаряче, тоді всі виїжджають. А найбільший відсоток тих, хто виїжджає, це з самого Херсона чи з якихось інших населених пунктів? Де от найбільше бажаючих поїхати? Ну, ось тільки після цього обстрілу, після 3-го, який стався 3 травня, виїхало 250, скористалися безкоштовною евакуацією, яка разом з ТОТ організована нами. Скористалося близько 250 людей, і з них з цих 250 20 – це діти. І це виїхали вони 4-го і 5-го. Тобто збільшилась кількість, тобто, ну, кожного дня було там 50-70. А це 250 за 2 дні. Вони виїжджають із Херсону, ми можемо перш за все фіксувати це з Херсону, тому що потяги евакуаційні йдуть з Херсону, і також автобусні станції. У нас там люди приїжджають з найближчих сіл і заповняють там у нас анкети і в електронному вигляді і відправляються. Але, ну, виїжджають перш за все з червоної зони, це яка вздовж лінії Дніпра, найнебезпечніші населені пункти від Береславщини вниз сюди до Херсону і туди Білозерська громада.
Стосовно комендантської години, тут теж от в контексті евакуації, кількадобова комендантська година, як вона, цей процес зупиниться цієї евакуації чи ні? Ні. Тобто, ну, всі, хто запланував поїздки, всі, хто мав на руках документи про цю поїздку і просто документи, квитки, вони могли скористатися, вони їхали і супроводжували також, якщо треба, евакуація не спинялася. До речі, про комендантську годину, оскільки вже почали про це говорити, з 5 травня, з 20 години оголошена довготривала комендантська година, і завершиться вона 8 травня о 6 ранку. Пане Олександре, що відбувається в зв'язку з цією комендантською годиною, чи порушують її жителі, які маєте результати станом на зараз, і що там вночі також відбулося, останні події в зв'язку з тим, ми розуміємо, для чого відбувається ця комендантська година, для того, щоб працювали наші служби. Ну, тільки вчора ми отримали повідомлення від правоохоронних органів, що затримували одного із коригувальників, який здійснював коригування позицій на позиції ЗСУ, і також його батька, який працював на злочинний уряд Російської Федерації. І тобто це вже перші, як кажуть, ласточки таких диверсантів, по яким саме працювали правоохоронні органи. Щодо людей, то таких якихось випадків того, що люди грубо порушували комендантську годину, то не було. Тобто люди, якщо треба було їм кудись сходити вчора, і в них були документи там десь поряд, ніхто їх там не затримував і не саджав десь. Тобто з людьми проводились роботи, перевірились документи та люди відпускались додому. Ну, а стосовно того, що насправді тимчасово окуповану територію Херсонщини вже збирають речі і окупанти для того, щоб виїжджати звідти. І палять документи і так далі, намагаються знищити ті докази їхньої присутності там. Чи спостерігаєте ви такі процеси? Ну, поки що тут ми чуємо про ці новини з Запорізької області, думаємо, що дуже скоро і в нас вони так активно зашевеляться і зроблять свій жест доброї волі. Чекаємо на це, але чуємо постійно про цю примусову паспортизацію, про людей, які страждають від цього там. І думаємо, що маємо надію на те, що ще трошки треба потерпіти нашим людям цих нелюдів, і вже скоро збройні сили будуть на лівобережжі і, в принципі, вже і в Криму. Пане Олександре, ну і стосовно минулої ночі, як минула ніч на Херсонщині? Ну, окрім наших ДСНСників, втрат і постраждалих, ще дві людини постраждали. Це одна жінка 85 років у селі Приозерне, а також, на жаль, близько 7 години вечора жінка ще одна попала під кулеметний обстріл з лівого берега, отримала дуже важкі поранення, скрізне поранення грудей, грудної клітини. І була терміново доставлена до лікарні, потім вже евакуйована до обласної лікарні. Ми молимося за її життя, дай Бог, щоб все в неї було гарно, і вона жила далі, і лікарі борються за них, будемо слідкувати за неї. А так, по обстрілам були і Корабельного району, були обстріли по Херсону, і так, по Бориславщині гатили, і також по Дніпровському району були польоти, але, на щастя, тут постраждалих не було. Олександре, дякуємо вам за інформацію, дякуємо, що доєдналися. Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації.